Вітаю вас, друзі! Це акустична гітара MSA-CW38BL. Зараз я вам покажу, як вона звучить. Розкажу детальніше про її стан. Вона трошки зменшеного розміру, це 3/4. Але вона дуже-дуже зручна, дуже кльово лежить в руці. Вона нова. І послухайте, як вона звучить. У неї близько розташовані струни до грифа. Давайте щось з переборчиком спробуємо навалити. Ще раз. Гітара нова, можу навіть сказати нова, а не фактично нова, тому що немає ніяких слідів гри ні на деці, ні на верхній деці, ні на грифі, де сліди з'являються одразу, як тільки на гітарі починаєш грати. Ну так, да, гриф, накладка палісандрова. І акантовочка, прикольна, біла. Замовити гітару можна без переплати, після плати, щоб ви прийшли на відділення, подивилися, що це саме ця гітара, і там вже й розрахувалися. Можна замовити безпечну OLX-доставку, а по Києву доставка безкоштовна. Телефонуйте, пишіть, все буде рок-н-рол.